Це обличчя гостя студії Христина Катракіс, офіційний міжнародний координатор ООН і ЮНЕСКО з глобальної ініціативи. А ще Христина дуже відома художниця. Її картини прикрашають будинки відомих голівудських акторів. І, звісно, донька відомого українського скульптора Анатолія Куща, автора нашої стели Незалежності. І саме за подобою своєї доньки він і створив цей монумент. Христина Катракіс – офіційний міжнародний координатор ООН і ЮНЕСКО з глобальної ініціативи. У перші дні повномасштабної війни, що розв'язала Росія, Христина разом із родиною організувала гуманітарний хаб у селищі Ворохта на Івано-Франківщині. Там десятки однодумців-волонтерів збирали їжу, одяг, засоби гігієни, дитяче харчування для вимушених переселенців і тих, хто лишався під ворожими обстрілами. Також Христина допомагала українцям із евакуацією з небезпечних районів, зокрема і за кордон. Я допомагаю вивозити людей, але сама відмовляюся робити, тому що я теж хочу закликати, що якщо українці можуть лишатися і працювати, то хай лишаються і працюють, якщо можуть. Я нікого не силую, але якщо це можу робити я і моя сім'я, будучи американцями, то я впевнена, українці так само можуть підтримувати зараз свою країну. Коли почали це робити, ми приїхали на кордон, і один з прикордонників мене питає, бо він, я стою з Марком, своїм маленьким сином, 6 років, ніч намагаємося провести перші автобуси з гуманітаркою. Він каже, а чого ви тут? Ви ж американці, ви можете втікти. Я кажу їй, що кинути вас, щоб ви помирали? І він почав плакати. Він почав плакати, здоровий чоловік, і відійшов. Розумієте? І це свідомий вибір. Я вважаю себе такою ж українкою, як і всі. Я вважаю, що ми вже перемогли. Вони думали, що я якийсь робітник складу. Схоже на робітника складу, тут на відео було. Дивіться, ви тільки пояснили, де, чому не виїжджали з України, хоча дійсно дивно. Для багатьох людей це мрія зараз поїхати. У вас є можливість це зробити, ви не виїхали, ви залишилися. А що, як чоловік ваш реагував на це? Він не вмовляв, можливо? Поїхали десь в безпечне місце? Ну, знаєте, для мене це взагалі був не варіант, тому що Україна в небезпеці. Я розумію, що ми можемо допомогти, можемо зробити все, що ми можемо нашими ресурсами. Ми виїхали з Києва на наступний день, через коли почалося бомбардування, але більше чому ви виїхали на Західну Україну, через те, що в нас був 6-річний син. І він просто проснувся в ту ніч, в 5 ранку, від того, що були вибухи біля нашої хати. Що спитав? Ну, він злякався, він каже, мама, що це? Знаєте, бо дитина взагалі не очікувала нічого такого і не розуміла, що таке війна. Зараз він прекрасно усвідомлює, розуміє, що таке війна. І в нього дуже, знаєте, діти дуже дорослішають зараз. І мені здається, що це буде нова генерація українців, яка Абсолютно. Змінить світ. Не просто змінить Україну, а змінить світ, бо вони зовсім інакше все сприймають і дуже свідомо сприймають. І я дивлюсь на свого Марка, і як він бачив всю цю ситуацію, і він пройшов весь цей шлях з нами, ми вже рік працюємо, так? І він розвантажував фури, завантажував їх, завозив діткам, які були евакуйовані зі Сходу, з Маріуполя, з Харкова, з Херсона, з Миколаєва. Він каже, мама, ми от коли закінчиться війна, ми поїдемо, відпочинемо, ми побачимо море, бо він дуже любить море і мріє побачити його. Каже, але зараз ми не можемо, ми допомагаємо дітям, ми стільком людям допомагаємо. Тобто дитина сама усвідомлює ту працю, яку вона робить. І він, коли йде в школу, він розповідає, що він робив, де він їздив, кому допомагав, кому, кого підтримував і так далі. Тому
Це зовсім нове покоління нових українців і громадянів світу, я б сказала. Тому що для мене Україна зараз – це сама топова держава в світі. Між іншим, хочу подякувати, це моє перше інтерв'ю на українському телеканалі. Мені здавалося, що треба померти, щоб попасти на український телеканал, але, бачите, ви вирішили мене запросити. Це занадто просто, да, померти. Ну, знаєте, як героїв в своїй країні не буває. От, тому що, знаєш, у нас постійно інтерв'ю і з BBC, і CNN, і з Андерсоном Купером, і з Fox, але перший раз на українському телеканалі. Дивіться, мені здається, що і те, що ми намагаємо донести до світу, це те, що так, ви можете, наприклад, я даю таку алегорію, бо я є мати, так, у мене є маленька дитина, яка сильно подорослішала за цю війну. Mm-hmm. Можна сказати, купити дитині іграшку, можна дитині дати гроші, але ти не купиш любов. Якщо ти хочеш показати дитині любов, ти йдеш і ти бавишся з нею, ти реально проводиш цей час з дитиною. І це та алегорія, яку я наводжу для наших західних партнерів про співпрацю з Україною. В Другій світовій війні ми стояли плече в плече, і ми відстоювали те, за що ми боролися, так, за правду, за світло. Зараз, мені здається, такий самий час, коли наші партнери повинні не просто там надати ще один грант або надати ще одну зброю, хоча це необхідно, і я наголошую, що чим більше зброї для оборони неба і країни, тим краще. Але справді прийти і показати, що вони наші брати, і боротися з нами плече в плече. Знаєте. Що на це кажуть американці? От ви ж це доносите на всіх каналах, які так, ви назвали. Так, що так. Вони вам відповідають? Часом мене затикають прямо на каналі вживу, але вони не можуть повністю заткнути, бо це є лайв, це є жива трансляція. Але я продовжую доносити свій меседж. Чують. Реагують. Самі такі останні реакції були, що ну, а що, якщо Росія натисне кнопку, знаєте, бо це єдиний страх, який тримає їх всіх в такому жасі, знаєте. І я кажу, люди, я маю good news, такі, знаєш, гарна новина. Ніхто не натисне кнопку. Це велика покерна гра, знаєте, де всі роблять покерне лице. Ви впевнені, що не натиснуть? Я досить впевнена, що не натиснуть, бо щоб натиснути кнопку, це не є рішення одного Путіна. Це є рішення його оточення, яке настільки зав'язло в своїй корупції і в тому житті, до якого вони звикли, так, і в тому золотому потоці, що для них натиснути кнопку – це кінець всьому. І вони ліпше вб'ють Путіна, ніж дадуть йому натиснути на кнопку. Плюс з боку ми також бачимо Китай, який просто постійно в своїй риториці антикнопочний, скажімо так, антинюклір, тому що в нього зовсім інший інтерес. Китай чекає, поки Україна виграє війну, щоб собі забрати частину Росії. І вона буде набагато більша, ніж та, яку намагається зараз забрати Росія в Україні. Ну, це вже буде дуже скоро, після нашої перемоги. Ви ж доносили ці меседжі не тільки зараз, з лютого. Ви доносили це з 14-го року, коли прийшла війна в Україну. Так. Неповномасштабна. На жаль, у нас так сталося. Да, для багатьох людей війна почалася в лютому 22-го. Вона, насправді, в 14-му почалася. Як змінилося ставлення міжнародних партнерів, з ким ви спілкуєтеся, от з 14-го року і зараз? Ну, ви знаєте, мабуть, з 14-го року світ не сприйняв це все настільки всерйоз, тобто не відреагував. Хоча якби він відреагував тоді, то зараз би не було цих наслідків. І якби ми не вступили те, що ми вступили тоді, то, знову ж таки, мабуть би не було цих наслідків. Річ в тому, що Росія є булі, знаєте, то такий хлопець в школі, який любить бити інших, знаєте, і він розуміє тільки силу, він не розуміє переговори, він не розуміє там нормальні стосунки. І от такі хлопці в школі, знаєте, вони кожен раз так візьмуть це, подивляться, як ти відреагуєш. Якщо ти туди даєш, вони продовжують далі. Тобто вони не зупиняються на досягненому. От вони взяли Крим, їм віддали. Вони подумали, що так само
Можна взяти Київ, можна взяти Харків, розумієте? І мені здається, це призвело ось до продовження цієї поведінки. Мені здається, що ФСБ повністю було впевнене, що їм вдасться взяти Київ за 3 дні. Мені здається, що єдине, що ФСБ не прорахувало, це силу української нації. Це український народ. І якби не цей український народ, то, мабуть, би Київ взяли за 3 дні. Розумієте? І, мабуть, ми зараз з вами не сиділи і не розмовляли на цю тему. Це факт. Я говорила і наголошувала на тому, що світ повинен відреагувати. Я була на Майдані, і мій чоловік, і ми відстоювали ті самі цінності. І для мене, знаєте, ви сказали, що я є символ України на Майдані, тому для мене, знаєте, це навіть не був варіант, це навіть не був питання, як я не буду приймати участь, як я не буду частиною цього, хоча я ніколи на цьому не піарилася. В мене дуже багато російських фанатів, які мені пишуть всякі записки, листи, пробують хакати мене, називати майданутою, ще якось, я то все вже пройшла. На Майдані це було пробудження українського народу, справжнє пробудження, тому що в нас до того були революції, були і висловлювання українського народу, але це було окроплено кров'ю невинних дітей, невинних людей. Тобто той путч, який намагалися зробити росіяни, так, і відстояти Януковича, і розстріляти невинних хлопців, людей, які були там, він цим була окроплена нова Україна, новий напрямок в житті. І просто вони скористалися цим моментом, коли стався Майдан, щоб забрати те, що вони хотіли забрати. Бо вони розуміли, що країна зараз розгалужена, розумієте, в такій ситуації. А Захід був не готовий підійти і допомогти відстояти. Так. А чого вони тоді боялися Росії? Чому вони не стали от як зараз допомагати? Тому що Росія казала так само, як от про що ми говорили, так, все, ми от візьмемо це і нам більш нічого не треба. Нам більш нічого не треба, нам Україна не потрібна. І всі в то вірили. Доки вони не зрозуміли, що вірити Росії неможливо. І вона просто, так по-простому кажучи, настільки всіх задовбала ця Росія, знаєте, що тепер... Це була слабкість колективного Заходу. Просто так, визнати так. Анексію шматка незалежної держави. Так, так. І, по-перше, Захід не був готовий до цього. Розумієте, це був такий маневр, який вони не чекали. Так? Тобто тут Захід вже досить довго готувався до того, що Росія планує щось робити. Тому що ви ж знаєте, що нас попереджували спецслужби і Британії, і Америки, і наголошували, що війна буде. Хоча, мені здається, багато українців до кінця не сподівались на це, не уявляли, що таке станеться, знаєте. От. І наша сім'я не виняток. Знаєте, мене попереджували партнери з ООН, казали, що треба виїжджати, от через за годину, за день, за тиждень. І ми зробили свідомий вибір, ви запитали, чому свідомий вибір залишитись тут. І місце, де ми зупинилися, коли виїхали, ми цілу ніч їхали з Києва, було єдине місце, де ми могли знайти, де переночувати, було Ворохта. І мій чоловік, він був на початку і в самому сенсі цієї кампанії, місії нашої. Mm-hmm. Він сам українець, одесит, дуже великий патріот України. І він, хоча ми 10 років разом, він не хоче ні громадянства міняти, нічого, хоча міг би бути американцем і так далі. От, і він каже, ми зупинилися, і на наступний день він пішов в магазин, щоб купити просто продукти для нас. І він каже, Христя, магазини порожні, їжі немає, а людей повно, вони їдуть і їдуть і їдуть. І на перший тиждень вже було 2000 переселенців, а через тиждень вже було 5000 переселенців для маленького міста, як Ворохта. І мій чоловік Роман каже, треба щось робити.
нам треба щось робити, нам треба використовувати всі наші ресурси, всі наші контакти, всі наші статути, щоб щось робити. Він є кризовий координатор ООН. І так почався цей гуманітарний хаб ваш. Так, так. Тобто він почався саме... Тобто ви просто зупинилися переночувати і залишилися там надовго? Тобто місце було вибране долею, знаєте. Плюс у дитини почалася інфекція вуха, якщо ви розумієте, як це боляче для дитини. І нам треба було десь зупинитись, щоб він вилікувався, знаєте, дістати антибіотики і так далі. І, тобто доля сама вибрала місце, вибрала нас. Роман почав цю ідею, і я її підтримала, і так почалася вся наша місія і те, що ми створили. Бо до того ми займалися переважно, знаєте, цілями сталого розвитку, бо це фонд ООН цілий сталого розвитку. Що це таке? Це включає 17 різних тем, включно з екологією, боротьбою проти там голоду, рівноправ'я і так далі. Але, знаєте, ми зустрічалися з компаніями, з людьми, розповідали, як важливо приділяти увагу там екологічності фабрик, заводів, там, щоб всі права всіх людей були враховані, щоб рівність була між жінками, чоловіками на робочих місцях. Але коли почалася війна, то ці всі цілі стали набагато більш загострені, знаєте. І ми все рівно продовжуємо ту місію, тому що ми забезпечуємо людей, аби вони не голодали, аби вони мали здоровий стиль життя, принаймні там ті медикаменти, які ми отримуємо, передаємо, хоча ми не медична фонд, аби вони мали гігієну, аби вони мали чисту воду. Тобто все, що ми можемо забезпечити по цих цілях, ми передаємо і допомагаємо людям. І ці фури від ООН, да, приходять, про які ви згадували, які ваш син розвантажував? Ні. Саме дивне, що за нашим статутом, от, знаєте, є якась така стигма ООН, тому що я розумію, що є різні представники, і вони лишають різний слід за собою. Так, в той час, коли ми зробили цей вибір залишитись, я сказала, що я відмовляюсь від всього. Тобто я працюю безкоштовно, ми всі працюємо безкоштовно, від ООН ми нічого не отримуємо, тому що ми взяли всі ризики на себе залишитися в країні, не виїхати під патронажем там фонду ООН чи інших організацій, як це було запропоновано нам. І так як вони не відповідають за наше життя, і ми не є їхньою проблемою, ці всі проблеми на нас. І як частина програми ООН з цілей сталого розвитку за контрактом, ми маємо право збирати гроші для ООН, але не отримувати нічого натомість. Тобто це дуже дивний такий... Благодійність. Так, така однобічна благодійність, скажімо, але це наш мандат, контракт з UNSDG. І тому вся допомога гуманітарна, їжа, вона була абсолютно спровокована нашими зв'язками з компаніями, з корпораціями, з людьми, які ми побудували на протязі цього періоду. І ми далі продовжуємо по цьому ж стилю і працювати з такими організаціями, як «Крила надії», як «Несля» і інші. І єдине, що частиною нашої команди є представники, в яких є склад, в яких є фури, і вони ж самі їздять, тобто це члени нашої команди, і так ми згуртувалися, але уявіть собі, що рік ми всі працюємо безкоштовно, більшість нашої команди є самі ВПО. Із Донецька, Харкова, Миколаєва. Це всі люди, які приїхали в Ворохту. Так. І прийшли до нас і кажуть, ми хочемо допомагати. І так от ви бачили там фотографії, так створилась наша команда. Ніхто не може повірити, що весь цей час, тобто всі ці люди працюють на голому ентузіазмі допомогти Україні. І годуємо, і допомагаємо, і одягаємо, як і наших ВПО, а в нас їх 5000 тільки у регіоні. Я знаю, що ви ведете статистику, так? Так. Скільком ви допомогли?
Ну, ми, по-перше, робимо місячні звіти. При тому, що ми нічого, що нам ООН нічого не винен, ми винні ООН постійні звіти. Тобто ми за кожне печиво повинні розписатися і довести, що ми його не вкрали, розумієте? Хоча ми самі його дістали, самі про нього домовились і так далі. Тому я думаю, що ми стали таким маленьким чудом через те, що ми абсолютно чесні, знаєте, і при тому, що ми звітуємося як перед ООН, так і перед Україною, і перед світом, перед донорами, ми відкрито маємо всі акти прийому, передачі, доставок, як і на фронтові регіони, так і для ВПО у нас. Але, знаєте, будучи все-таки американкою, для мене це дуже важливий аспект, знаєте, бо, як казав Джо Блек, що не можна втікти тільки від двох речей – податків і смерті. Тому набагато легше і спокійніше мати чіткі папери і документи. І ми це були з самого першого. Ми відкрились на третій день війни. І от з третього дня це була перша фура, яку ми отримали через румунський кордон вночі. Ніхто нічого не знав, була повна паніка в країні. Знаєте, ці блокпости не знали, що робити, що пропускати. Але ми це зробили, і з того часу ми жодного разу не зупинялись. Хоча дуже багато складів, дуже багато організацій закрились. І ми це бачили як і на Львівщині, так і на Івано-Франківщині, де ми територіально знаходимося. От. Але ми тримаємось, і ми тримаємось, мабуть, тому що ми таке маленьке чудо, знаєте, яке, як кажуть гуцули, вальтенуті, знаєте, трошки крейзі. На початку ви самі це все робили, ще ж не було команди, так? Я думаю, ви там не спали ночами, все це розвантажували. Ми їздили кожен день на кордон, розвантажували. Я, мій чоловік, моя дитина. Дитина спала в машинах. Це в нього таке циганське, в мене циганське дитя з циганським життям, але він насправді маленький супергерой. І я дуже пишаюся і Марком, і своїм чоловіком Романом, бо без них би цього всього взагалі б не було. Але, ви знаєте, з перших днів, як це все сталося, ми згуртувалися, спустилися з гір до народу і сказали, слухайте, ну, Роман домовлявся і каже, треба щось робити. Ви згодні, що починається криза, починається проблема. Ми з свого боку можемо зробити це. Нам потрібно склад, машини, і просто люди підтяглися, місцеві люди, такі як Іван, якому Матійчук, якому належить склад і автомобілі, і всі інші місцеві, які працюють і допомагають нам, і надали ці ресурси. Вони з нами їздили щоденно на кордон, вантажили, розвантажували фури, довозили. Місцеві жінки ВПО всі підтяглися і просто, ну, я такого ніколи не бачила. Мені здається, що Росія хотіла роз'єднати країну, а насправді вона так об'єднала українців, як ніхто. Тому що тепер мені здається, що ніхто росіян не любить в Україні. І всі розуміють, хто є ворог. Що це розумієте? Так і є. Тому що ми, наприклад, допомагали зараз багатьом нововизволеним територіям України, включно з Миколаївщини. Я розмовляла з людьми з Снігурівки, і, яка була під окупацією довгий час, ви знаєте. І мені сказала жінка таку фразу, каже, ви знаєте, ну, в цих регіонах вони переважно були російськомовні. Каже, але ви знаєте, мої діти, які з дитинства були російськомовні, свідомо перейшли тепер на українську мову, і в них є маленькі діти по 2 роки, яких вони вчать українською мовою. Вони, це для них після цього всього пережитого є свідомий вибір. Це не те, що їх хтось змусив там. Чи шкільна програма змусила? Ні, це їх класно, свідомо. Це класно. Де окуповані території, ви допомагаєте їм. І ви дуже багато казали про ВПО, які ворогці були. Можливо, була якась історія, яка врізалася в пам'ять. Ви ж багато спілкувалися з цими людьми. О, так. Ви знаєте, історій безліч. Тому що це як часом ти сідаєш, і тобі здається, що це взагалі не з тобою сталося, і це цілий вік.
не пролетів як хвилина. Але деякі от історії, наприклад, у нас є наш маленький талісман у нашому, на нашій базі, та, в Ворохті, це на нашому складі базі. Це маленька дівчинка, її звати Марічка. Ми її називаємо Марія з Маріуполя. Марія Маріуполя. І її мама Світлана, вони були в останній хвилі людей, які евакувалися, яких було евакуйовано з Маріуполя. Вона була вагітна на останніх місяцях. Весь цей час її батьки і вона сиділи в підвалі, ховаючись від постійних вибухів. І батьки відмовились виїжджати, вони залишилися в Маріуполі, і ми, на жаль, практично не маємо зараз з ними контакту. От. І самим великим горем для Світлани було, що каже, коли я... І вона по дорозі до нас родила цю дівчинку. І тобто в нас є десь такі... там в якомусь фельдшерському пункті. Тобто так, і прийняли роди, от вона виїхала з Маріуполя по дорозі до Ворохти, І це Марія з Маріуполя, це наш маленький такий талісман. Вона з нами виросла з народження, ми її одягаємо, годуємо, вона наш символ, знаєте, і вона як та покрова така, знаєш, оберігає нашу місію і нагадує нам, що Маріуполь буде Україна, і все повернеться назад на свої місця. Тобто це от один такий прилег, і ця Світлана каже, для мене, для неї було самим трагічним, що вона каже, я коли родила дитину, я навіть не могла зв'язати своєю мамою і сказати, що в мене родилась дівчинка. Бо вони не... Та мама залишилася там, так, в Маріуполі? Так, в підвалі з татом, і вони старші люди. Тобто таких історій в нас дуже багато, тому що ці люди, вони реально виїжджали в критичні моменти. Я знаю, що ви допомагали людям виїжджати колонам, прямо так, допомагали, так, які так. Під обстрілами були. Ми допомагали виїжджати людям з Дивижівка, це Бородянський район, і Бородянка, з-під Макарова розстріляні колони, ви, мабуть, бачили багато відео, де там і діти, і люди прямо в лісопосадках при дорозі постріляні машини. І це було жахливо, тому що на цих людей просто їхали російські БМП і їх розстрілювали. Цілі колони, хоча вони їхали цивільною колоною з білими прапорами, написами «Діти». В машинах сиділи діти по 2-3 рочки, і це були буряти там, і вони просто розстрілювали ці колони. І в нас був такий випадок, коли одна жінка, вона була, здається, друга машина в цій колоні. Вона старша жінка, їй десь 70 років, і в цій машині їхала вона і її онуки. І коли вони почали стріляти, вони повністю її розстріляли. Таз, ноги, руку, все. І настільки, щоб шматки її тіла просто розлетілись по машині, були на її онуках, які сиділи в машині. От, і коли буряти витягли її з машини, бо вони потім обходили і витягали цих людей, яких вони розстріляли, то вона їх попросила, каже, добийте мене, а вони кажуть, що ми не убійці. Вона каже, як же, ви ж постріляли всю колону людей. Він каже, ну ми ж вас в лицо не бачили, коли стріляли. От. А потім один бурят каже, ну вона не доживе до ранку. А вона йому каже, а хто ти такий, щоб мені казати, чи виживу я, чи ні? Така, знаєте, сила української жінки. І вона вижила, і її склали по шматках практично, знаєте, в Житомирі. Ми її привезли потім, коли вона вже була хоч трошки трансплантабельна, бо вона не ходила, в Ворохту. В неї ще були відкриті рани, і потім допомогли приєднатися до її дітей, яких ми раніше вивезли в Німеччину. Бо частину цієї колони ми вивезли з Червоним Хрестом в Німеччину. Але ми записуємо всі сповіді цих людей. Тому що я знаю, що закінчиться війна, і ці люди повинні відповісти за те, що вони зробили з цивільним населенням. Як вони знущалися, як вони розстрілювали, як вони закопували людей при дорозі і так далі. І тобто ми от цих людей з Бородянки, Бучі, Макарова, ми всі ці свідчення зібрали, вони у нас є. І...
Там були такі героїчні моменти, от історій багато, але от при Макарові одна жінка, тендітна жінка, вивезла сама всю колону цих постріляних людей. Просто вона отак от їх перевозила до нашої межі, до наших солдат. Сама жінка, безстрашна, мати. І коли говорять про жінок, українських жінок, мені здається, більш героїчних людей не існує. Знаєте, і уявити, наскільки вони сильні, при тому, що її чоловіку просто розтрощили голову, просто розтрощили череп, його складали по кускам. От. Склали? Склали, і він зараз в Німеччині, і вся родина, і лікуються, проходять. Тобто, знаєте, для нас це маленькі такі чудеса. Ми самі вивозимо людей, але самі не виїжджаємо, тому що ми знаємо, що ще дуже багато роботи попереду. І зараз також намагаємося допомагати і медикам на фронтових територіях. Ви питали про нагальні потреби, от ШВЛ-апарати для ASAP. Там не вистачає медичної апаратури, да? Ну, дивіться, саме от по ASAP-у у них все згоріло, що пропало під Лисичанськом. Ви самі пам'ятаєте, що так було в Сєвєродонецьку і Лисичанську. Потім їх звідти направили в Херсон на визволення Херсону. З Херсону направили їх в Бахмут, Константинівка. Вони з Херсону прийшли голі, ну, практично порожні. І зараз, ну, ці апарати – це є питання життя і смерті як і для цивільних, так і для військових на фронтових регіонах, тому що коли сильні вибухи, пошкодження, то ШВЛ-апарат, він необхідний для підтримання легень, серця і життєдайності людини. І в машинах, це такі як машини швидкої допомоги, вони не мають права мати газові балони для дихання, бо це небезпека. Тому це єдиний варіант. Але це дорогі речі, це речі дуже специфічні, якими займаються там медичні фонди і інші. Але через свої контакти ми намагаємося, знаєте, бути посередниками і допомогти медикам отримати те, що вони потрібні. Парамедикам, військовим. Да. Тому що ви розумієте, що як ООН, ми теж обмежені. Да, ви ж не повинні маєте права допомагати військовим, правильно? Так, ми допомагаємо цивільним. Але це також включає в себе медиків, парамедиків, це включає в себе сім'ї військових, у яких є по четверо-троє дітей, як у нас у Ворохці, тобто багатодітні діти. І нас це не зупиняє від того, щоб не допомагати цим сім'ям. Тому що ми допомагаємо жінкам, ми допомагаємо дітям, ми допомагаємо медикам, які потребують допомоги. Але, на жаль, відкрито допомагати саме військовим ми не маємо такої змоги офіційно. Можна просто трохи тихо донатити на те. Так. Але, знаєте, я думаю, що більшість цих жінок і дітей ту нашу допомогу передають далі. Тому я думаю, що ЗСУ отримує підтримку від нас, бо у нас дуже багато ВПО, жінок і дітей, яких ми підтримуємо, в яких чоловіки на фронті. Угу. Це і з Запоріжжя, і з Харкова, і з Дніпра. Тобто, і для нас це є місія. Я думаю, що їх чоловікам дуже спокійно знати, що ми піклуємося про їх родини. Звісно, але з кожним днем з'являється ще більше переселенців. З кожним днем, на щастя, в нас більше звільнених територій. Але там теж люди потребують допомоги. Це означає, що будуть дуже у вас нові проекти в цьому так, році? Так, і ми розгалужено працюємо, тому що в нас такий є нетворкінг за цей рік, знаєте, бо ми працювали з багатьма волонтерами, з багатьма організаціями, і от багато людей відсіялося, залишилися ті, які провірені, знаєте, провірені вогнем і мечем, так би сказати. Всі ті, хто фоткались на фоні наших фур, вони відійшли в сторону, бо я того страшно не люблю, знаєте. Я кажу, покажіть мені людей, які то отримали, а не ваше фото з нашими фурами.
бо є такий контингент. Ну, звісно, да. Дуже багато скандалів зараз з волонтерами, на жаль. Так, нас поки це обходить, тому що ми супер-дупер чесні і звітуємося перед усім світом і все-таки якось зв'язані з місією ООН SDG. Та. Тому, і, чесно кажучи, ну, ми працюємо безкоштовно, тому навіть для себе ми не можемо нічого взяти. Знаєте, тут такий варіант, де нікого не обдуриш. Але в нас сформувався дуже такий сильний нетворкінг, знаєте, різних волонтерів і груп, з якими ми працюємо на фронтових регіонах. Тобто це включає в себе Миколаївщину, у нас великий такий хаб там, і ми працюємо з також логістичними компаніями, такими як САД, транспортна компанія, яка доставляє наші палети з допомогою в Миколаїв. І з Миколаєва вони вже розходяться на Херсонщину і на Миколаївщину, особливо на нововизволені території, на Херсон. От. І ми також відбираємо людей по категоріям. Тобто для нас дуже важливо, тому що часто питають, ну от як ви вибираєте, кому допомагати, кому ні. Ну, знаєте, по-перше, ми працюємо з місцевими людьми, які знають і локацію, і людей. Ну, не так, що я американка, приїхала перший раз в Миколаїві і вирішила всім роздавати щось, знаєте. Ми вибираємо по багатодітним родинам, де багато дітей, по родинам, де є тільки одна батько або мати, які виховують дітей, по родинам, які мають людей з disability, ну, тобто як інвалідів. Інвалідам допомагаємо, хворим і старим людям, старшим людям. Також останнім часом почали допомагати тваринам. Як кажуть, Христя, тобі було недостатньо того, то ти ще і тваринам. Але просто коли наші волонтери почали розвозити допомогу по нововизволеним селам, да, і побачили, скільки кинутих тварин. І ми побачили цих собак, і побачили цих котів, і тварин, і багато випадках ці собаки просто були на цепях, їх навіть не розв'язали, їх просто так кинули на цепу і втекли, знаєте, бо не могли взяти з собою тварину, думали, що повернуться. І вони просто, ну, помирали з голоду. Вони були повністю травмовані тими артою і постійними вибухами, тому що для тварини це дуже важко. І, ну, не допомогти був не варіант. Просто коли ми побачили ці фотографії, ми сказали, окей, робимо ще один проєкт, допомагаємо тваринам. Знаєте? І ось ці категорії, які ми даємо першу допомогу. Все решта йде на решту населення. От. І також наші волонтери, вони розвозяться все по точках, по селах. Тому що дуже багато було випадків, от як з World Food Foundation, да, де вони привозили в Запоріжжя величезну фуру з коробками, і збиралася купа народу, і туди прилітала російська ракета. Це дуже ризиковано для людей, особливо у фронтових регіонах. І я проти таких речей. У нас був такий випадок в Сергіївці, в Одеській області, там, де, ви знаєте, була зруйнована база і цивільний будинок, де люди спали вночі, просто 20, здається, 4 людини загинуло в будинку просто за секунду. І ми одні з перших, які саме Роман, мій чоловік, кризовий координатор, він звідти родом, і він повіз сам цю фуру з нашою командою туди і роздавав допомогу людям. Так навіть, коли ми привезли цю фуру під цей зруйнований будинок, над ними пролетіла ракета. Щоб ви розуміли. Тобто це все дуже січеться, це дуже небезпечна річ, і тому ми зараз починаємо більше і більше просто завозити по хатах, хоча це набагато важче. Да, ми постійно збираємо кошти на солярку, бензин, тому що це саме таке важливе для нас. От. Але це безпечніше. І люди отримуються гарантовано з рук в руки, розписуються з фото-відеозвітом, тобто по кожній доставці. Ми, ну, тут неможливо обманути
розумієте? І коли наші донори питають, там вони бачать фотографії всіх людей, які отримали з розпискою і так далі, і вони знають. Можливо, знаєте, багато коментарів, от ви фотографуєте. Ви розумієте, щоб не було такого, як стається, де чомусь якісь волонтери, які там навіть з президентом фотографувалися, крадуть по 5 мільйонів, ну то краще робити так. Знаєте, краще показати, що звісно, має ти бути то отримав, звітність. Ти то довіз, розумієте, де б це не було. І у нас іде програма така і по Миколаївщині, по нововизволеним територіям. Також в самому Миколаєві, бо дуже багато ВПО там. Херсонщина, Херсон, Харків, Куп'янськ і інші місця. Ми працюємо з «Укргазвидобування», там ціла група волонтерів, яка возить і доставляє охатньо. От, і також Донеччина, от, Добропілля і інші місця, де ми допомагаємо, забезпечуємо. А ви туди їздите, де ви ж зараз в Києві? Так, ну от ми були на сході країни з місією, зараз вернулися в Київ, і так, знаєш, був такий, я сказала на CBC, кажу, знаєте, мені здається, що Путін мій самий великий фанат, бо я на мій день народження 16 грудня, він просто мені тут 70 з чимось ракет вислав. Тут ми приїжджаємо в Київ під Новий рік. І знову. 30-го числа ми тільки приїхали. 31-го починається знову парад привітань. І для мене це було, знаєте, я сказала на всіх телеканалах тоді, що для мене це був момент переходу Рубікону якогось от 31-го числа. Не через те, що це Новий рік, бо це не має значення, але в той момент, по-перше, перший раз ракети прилетіли так близько біля мого дому, що в мене через дорогу прилетіла ракета Протасів Яр, розумієте, да, про да, що я йдеться. Знаю, що там. А друга ракета прилетіла з другої сторони нашого дому, де моя дитина ходить в школу. Це там, де готель був зруйнований, і Палац Україна. І ти розумієш, що ну це вже все. Розумієш, це вже так, ну, дістали, знаєте. І я кажу, після цього добра Христина, типу, така дипломатична, вічлива, відходить на інший план. І я записала в прямому ефірі повідомлення для Путіна, де я йому сказала, що він народився дуже маленькою людиною, живе дуже маленькою людиною і помре дуже маленькою людиною. Це буде скоро. І дуже боляче. Якою це буде наша перемога? Яка, ви кажете, що вона буде скоро? Я думаю, що це буде досить скоро. Я вірю, що десь до наступної осені ми вже будемо остаточно в своїх межах і абсолютно вільні від цієї орди. Мені здається, що Захід розраховував, що завдяки Україні вони зможуть досягти революції, демократичної революції всередині Росії. І на це було якби спрямована вся ця політика перших місяців війни, не втручатися. І була, мені здається, сподівання, що коли росіяни почнуть програвати Україні, це буде настільки соромно і явно в своїй країні, що коли там прийде 100 тисяч трупів, знаєте, то країна пробудеться, вона мусить пробудитися. Але, розумієте, американці, західний світ, вони не врахували менталітет росіян. Вони не врахували, абсолютно, наскільки ці люди були зазомбовані десятками років. І тут вже питання не в тому, що скільки ще треба убити, щоб країна проснулася. Вона навіть не забирає своїх убитих. Вони стають просто перегноєм на наших полях, розумієте? Там немає поваги для людей. Для російської влади життя російського солдата нічого не значить. Це, ну, просто компост, знаєте, отак от кинули і все. Це м'ясо. От. І це дуже важко західному менталітету зрозуміти. Дуже важко зрозуміти, як росіянки
не страждають за своїми синами, не страждають за своїми чоловіками, вони думають тільки, як ладу отримати, розумієте? Чи... І мені здається, що зараз, ви ж розумієте, що Путін ще закликав 500 бути тисяч призваних на фронт. Тобто вони вже призвали 300, уже більше, ніж 100 померло, тобто в них ціль десь покласти мільйон. Для Росії це небагато. Для України це дуже важка ситуація. І тому я закликаю світ проснутися і не чекати, поки Україна буде продовжувати тілами своїх дітей, жінок, чоловіків захищати решту світу від цього терору, а діяти і боротися пліч-в-опліч. Можливо, якщо зараз ще 500 тисяч там піде і якась частина з них ляже, то почнуться якісь там заворухи всередині країни. І які, мені здається, саме оточення Кремля, саме оточення Путіна використає на свою користь. Йому якби багато перспектив я не даю, тому що ви знаєте, він дуже хвора людина. Ви ж художниця професійна. Ми попросимо вас дуже красивий йому на смертний портрет зробити, щоб його з радістю. Ви знаєте, мені... До речі, ви щось написали за цей час період війни? Так, я паралельно почала робити нову серію робіт, називається «Біля врат Аїда». І там багато робіт присвячено також Маріуполю, бо моя родина, вони греки з Маріуполя. Мій дід жив там, і, на жаль, я навіть не можу поїхати в наше село, Новоселівка, грецьке село Старобешевського району, щоб побачити хату, тому що це там, де... Ця моя родина грецька жила. От. І тому для мене це дуже персональна історія. І там допомагати Маріуполю, і взагалі робити ці проекти, вивозити людей, влаштовувати їх, підтримувати. Для мене це моє... А є вже замовлення на ці картини? І я роблю серію робіт, яку ще ніхто не бачив, коли я її закінчу, хоча з моїм божевільним ритмом життя це важко, але коли я її закінчу, то я хочу зробити велику світову виставку і показати їх як те, як я через себе бачила війну. І ці історії людей, яких ми привозили в нашу базу, включно з дітками із дитячих будинків, із Маріуполя, із Харкова. В нас дітки, щоб ви розуміли, з перших днів війни від 3 місяців. І повинні були бути ще груднички з Маріуполя, Харкова, але ми не змогли їх прийняти, бо для них треба особливі умови, то вони поїхали в Одесу. Ми не знаємо в багатьох випадках, хто їх батьки. Вони прийшли до нас просто з маленькими пов'язочками на руках, де їх ім'я і все. І от ці картини, вони будуть показувати ці моменти. Дуже багато цих моментів. Це круто. І на сам кінець ми згадували на початку, що ви є прообразом нашої стели, незалежності, нашого символу України. І давно хотів спитати. Була просто, знаєте... Пишуть про вас, про цей факт багато, що ви є прообразом стели, є ще прообразом сестри Либідь. Mm-hmm. Це правда? Так, так. Мене просто краще видно на Либіді, бо вона нижча і легше побачити, що це моя. Та сама Либідь, яка біля стели на Майдані, це так, теж ви. Так, це робота мого тата. Ну, для мене це велика честь. Знаєте, я ніколи, як кажуть, не піарилася, не хизувалася цим. І зараз так мене знову доля звела, знаєте, з Майданом. Я дуже за цей час війни здружилася з Анною Коваленко, яка мала свою жіночу сотню на Майдані. І ми робимо спільні проекти і спільно допомагаємо Україні. Це велика честь. Як кажуть американці, I hope to live up to it. Я надіюсь бути достойною її. Можливо, це є якоюсь ще одною причиною, чому я тут. Тому що це ж неможливо для символа України покинути Україну. Це було б зовсім погано. Ми вам дякуємо за те, що ви залишилися в країні, за те, що допомагаєте українцям всім. Ми не тільки вимушеним переселенцям, всім. Дякуємо за те, що ви робите. Я впевнений, що будете робити і навіть після перемоги. Звісно. Дякую. Це був проект «Обличчя», а марафон триває.